Твіттер припинив автентифікацію користувачів через збій. Соціальна мережа Твіттер тимчасово припинила автентифікацію користувачів через неправильну роботу системи, повідомив на своїй сторінці засновник сервісу мікроблогів Джек Дорсі. Ми зрозуміли, що якийсь час система працювала неправильно і необхідно її переглянути. Ми припустилися помилки, нічого з цим не зробивши. Працюємо зараз, аби швидше виправити, написав Дорсі. Кілька років тому Твіттер почав розміщувати синю галочку в облікових записах перевірених користувачів з метою відрізнити справжні акаунти від фіктивних. Як передає Усатода, цього тижня соціальна мережа зіткнулася з критикою своєї системи верифікації після того, як синій значок з'явився на сторінці Джейсона Кесслера, якого звинувачують в організації в серпні зіткнень за участю ультраправих у місті Шарлоттсвіл в американському штаті Вірджинія. Нагадаємо, Твіттер подвоїв число дозволених знаків в одному пості. За матеріалами сайту news.com.